Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Прогноз погоди на вівторок, 20 березня. Отже, на території Буковини 20 березня хмарно з проясненнями, сніг, на дорогах снігові замети. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 7 до 12 морозу, денна температура становитиме 2-7 градусів нижче нуля. У Чернівцях 20 березня хмарно з проясненнями очікується сніг, на дорогах снігові замети. Температура вночі становитиме мінус 8, мінус 10, денна температура мінус 3. Мінус 5. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1974 році плюс 23, а мінімальна у 1984 мінус 14. Час сходу сонця 20 березня 6 година 18 хвилин, а заходу 18:29. Тривалість світлового дня 12 годин 11 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». 20 березня іменини святкують Василь, Євген, Омелян, Павло. Також 20 березня – День весняного рівнодення, Всесвітній день землі та Міжнародний день щастя. За мить рубрика «Календар за місяцем». Двадцяте березня – четвертий день у календарі за місяцем. Життєвий потенціал зростає. Проявляйте ініціативу і ні в якому разі не відступайте назад. Використовуйте всі можливості для зміцнення свого становища. У цей період емоційна вразливість може стати причиною непорозуміння з близькими людьми. Цінуйте своїх рідних та не давайте волю негативним емоціям. Даруйте всім сонячний настрій і лише позитивні емоції. Ось, власне, і все на цю годину. До зустрічі на телеканалі «Буковина». Нехай вам щастить!